Що таке Тернопіль Open Training Camp та коли відбудеться Кубок України з універсального бою, присвячений Дню Незалежності України? У котрій годині потрібно прокидатися та скільки часу потрібно витрачати зранку на ранкові руханки та фізичну підготовку, аби виглядати і почувати себе впевнено, так як почувають себе впевнено ці два браві хлопці, які є вже сьогодні у нас у студії, сидять на жовтому дивані, скромно, але вже готові зі мною спілкуватися. Друзі, як ми вже анонсували вам на початку нашого ефіру, Павло Михайлиця та Назар Туваков, ініціатори, організатори, тренери, все в одній особі, такого явища, як Тернопіль Open Training Camp. Унікального, як на мою думку, явища, безкоштовних тренувань, на які має ходити можливість кожен, незалежно від віку, від статі, від тілобудови і всіх-всіх-всіх інших характеристик. Я в чомусь помилився, чи все сказав правильно? Ні, все правильно. Все правильно. Єдиний момент, що нас там багато тренерів. Навіть коли нам не виходить, десь хтось з нас на зборах, так, нас заміняють. Ну, там є нас люди, група людей, заміняють. Нас група людей є, яка ми разом робимо процес тренувальний, придумуємо. Кожен спеціалізується на своєму якомусь виду діяльності і придумуємо програму. Це ви маєте на увазі певний вид бойових мистецтв, так? Так, так. Скажіть, хто ще з вами, окрім вас? Скільки тренерів? Назвіть їх, хто ці люди. Якщо не помиляюсь, Ігор Соколовський, який був вже у нас у студії. Так, він так, ну, в суботу ми робимо загальне тренування, просто ми перше тренування провели на 40 людей, і потім ми зрозуміли, що, ну, ми двоє, це буде дуже мало, нас нам потрібно ще, ми поки своїх знайомих. Так. Тобто Ігор Соколовський, він проводив кросфіт для дівчат, тобто був Бондарчук Юра та Мирошниченко Богдан, вони займалися боротьбою разом з Назаром. Вони на пісочку, де коли ми провозили мати, так само їм Маліченко Всеволод допомагав. Мені з ударниками допомагав Максим Маркуш, тренер, і Сергій Левецький. Вони... Це все професіонали, спортсмени? Так, так, тобто вони всі діючі спортсмени. Хтось тренує вже, хтось вже завершив свою, ну, хтось ще виступає на змагах, хтось вже завершив кар'єру і просто тренує. І ви як? Кожен... Ви ще виступаєте? Так, ви ще берете участь у змаганнях? Так, так. Ну, он ми... Паша наразі в збірній Україні по кікбоксам. Я недавно повернувся зі зборів Черкас першого етапу. То он пару днів відихнув і зразу вже будемо виступати в Тернополі. Збори – це як підготовка до якогось серйозного змагання? Так, тобто у нас в жовтні буде чемпіонат світу з кікбоксингу і у нас розділено на два етапи. Тобто перший етап недавно проходив. Наступний етап буде вже на початку жовтня, якраз 18 жовтня змагання. І до 18 жовтня два тижні знову збори, щоб вивести спортсменів на пік форми і щоб команда збірної України показала гарний результат. Про відкриті безкоштовні тренування. Ви проводите їх все ще так, як було, так і залишається. З понеділка до п'ятниці о 7 годині ранку і у суботу о 10. Чи щось змінилося? Зараз трошки помінялося, оскільки зараз вже кінець літа. Нас самих зараз змагання, ми готуємося до змагань, і нам не виходить так тренувати. І люди вже трохи відпочивають. То в нас основний акцент йде на суботу. В суботу ми збираємо велику кількість людей. А в інші будні дні ми зробили вівторок, четвер. Наразі ми цей тиждень відпочинковий зробили. І субота, неділя, от якраз будуть змагання по Юніфайту. Я буду приймати участь. Павло, напевно, про це поговоримо згодом. Так. Хлопці, яка найбільша кількість була зафіксована присутня на ваших власних тренувань? 100 людей, навіть своє трошки більше 100. Коло 110 людей. Що чуєте? Які відгуки? Позитивні. Позитивні відгуки. Дуже багато хто говорив, що ніхто ще такого не робив в Тернополі. Тобто нам хлопці з інших міст казали, що таке теж в Києві робляться, але не так масштабніше. Тобто, людей менше в Києві збирають. Серйозно. Тобто там навіть столиця менше збирає менше, попри те все. Ми просто дуже сильно цим захопилися і старалися максимально це розкрутити. Тобто перше ми писали знайомим, там кличте всіх знайомим, робили максимальні репости по всьому Тернополю. Нам хватило два тижні, і про нас майже весь Тернопіль знав. І тоді якраз вже на третій тиждень на тренування до нас прийшло зібралося більше сотні людей. Найбільша кількість. Ну, я тут, до речі, Михайло, ти також був тут. Так, присутній. Попрошу оператора показати. Тут в нас є така афішка. Потім покажемо. Направду, друзі, так, я був також учасником, можу похвалитися, що декілька разів, буду скромним, не буду говорити, що на кожних заняттях був, але старався приходити на кожні. Насправді круто. І скажу, що навіть до мене в особисті повідомлення приходили від друзів запитання роду такого,
я ніколи не займався, я ніколи цим, ну, взагалі в мене немає ніякої фізичної підготовки. Я навіть не можу там від підлоги відтиснутися декілька разів чи підтягнутися на турніку. І це стоїть таким, якби, ну, бар'єром для людей, для того, щоб вони зробили перший крок. Скажіть ще раз нашим телеглядачам, що це не має абсолютно ніякого значення. Може прийти абсолютно непідготовлена людина, і ви все одно дасте їй базу, дасте їй якийсь певний обсяг знань для того, щоб вона потім далі, можливо, сама розвивалася. Так це чи не так? Так. До нас приходять люди, які взагалі перший раз приходять, ну, займаються, взагалі спортом не займалися ніяким. Приходять, їм просто цікаво, вони побачили десь в когось, може, в Інстаграмі десь цю рекламу. І також до нас приходять професійні спортсмени, до нас приходять майстри спорту, міжнародники, і призери чемпіонатів світу, кубків світу, із фріфайту, з кікбоксом, з різних видів спорту. І ти можеш з ними постояти, потренуватися разом. Якщо тобі важко, ну, важка нагрузка, да, ти можеш собі стати, відпочити чуть легенько, ми тебе не будемо загружати. Попробувати поборотися, попробувати поспорингувати собі ударочку. Для дівчат, дівчата приходять, дівчата собі окремо стоять, мають такий кросфіт. Також ми хочемо залучити не тільки, от зараз у нас є групка таких тренерів, які весь час тренують. Ми хочемо підключити ще більше людей, ну, щоб більше тренерів з різних видів спорту, там, з кросфіту покликати, там ще я покликала дівчинку. З боксу ще інших тренерів дівчинка, покликати. Дівчинка, яка викладатиме бокс? Ну, ні, по кросфіту, з боксу, там ще покликали друге, з карате покликали. І хочемо так об'єднати, щоб більше видів спорту було, більше для професіоналів. Щоб це людина більше... просто могла собі вибрати, в який вона спорт. Тобто ми даємо безкоштовну можливість попробувати себе в будь-якому виді спорту. Зараз це що? Любому. Це бокс, кікбоксинг, перерахуйте, дзюдо, які на даний момент. Дзюдо, самбо, боротьба вільна греко-римська. Греплінг, панкратіон, змішані єдиноборства. Ну, змішані єдиноборства. Можна сказати, що загальному це такі змішані. Більше вже 10 видів єдиноборств ви матимете можливість побачити, які основні ключові прийоми. І попробувати прийоми. На собі. Так, і безпосередньо попробувати на власній шкурі, як це важко чи не важко. Тобто, якщо вам більше подобається боротьба в... Припустимо, на якомусь, ну, в партері, чи як це правильно називається? Боротьба в партері, в стойці, тобто ви йдете боротися, є тренер, який закріплений, каже, там, я хочу навчитися боротися. Якщо людина вже цікавиться цим, хоче серйозно займатися, тоді вона вже в тренера бере контакти і вже говорить, я хочу прийти до вас на тренування. Спеціалізовано більше. Так, тобто вона вже, спеціалізовано, це є поїздка на змагань, тобто це є підготовка до чемпіонів, до чемпіона України, до чемпіона області. Ми просто, ну, наша задача пропагандувати спорт і дати привити людям... любов таку. Привити любов до спорту. Тобто, щоб людина знає, що їй не потрібно платити якісь гроші там за якусь разову тренування, де вона нічого не попробує. Ми даємо їй безкоштовну можливість, де вона собі вибере, чи вона хоче займатися кросфітом, чи ММА, чи боротися, чи битися. Тобто, люба можливість. Ти захотів, ти загорівся цим, приходиш до нас на безкоштовні змагання. Хочеш виступати, стати серйозним спортсменом, береш контакти в тренерів. І тренуєшся по себе. Я хочу записатися до вас за групу, йдеш і займаєшся з хлопцями в групу. Тобто, ми собою показуємо приклад. Самий ліпший приклад – це коли ми на своєму ділі показуємо. Так. Тобто, ми показуємо приклад, не що ми чомусь досягнули. Да, ми не показуємо, ми не розказуємо, там є хлопці такі, вони таким-то займаються. І колись щось там робив. Ми от самі на власному прикладі. Да, тобто ми все самі на собі попробували, самі пройшли цей шлях спортсмена і досі проходимо, тобто діючі спортсмени. І хочемо поділитися з тим, щоб інші люди також це попробували. Кубок України з універсального бою присвячений Дню Незалежності. З 24 до 27 серпня. Розкажіть про це. Це безпосередньо змагання, в яких ви брати участь? Так, ми братимемо участь у них. Це Unified називається ці змагання. Це типу, ну, це є така, як рукопашний бій. Це ми біжимо спочатку полосу перешкод, двоє людей біжать. Хто швидше пробігає, той виграв ніби раунд. І далі йде боротьба. Боротьба буде в круточці, в кімоно. Це типу боротьби самбо, може хтось орієнтується. І, ну, буде цікаво. Буде цікаво, тому що полосу препятствий, ну, перешкод не всі можуть пробігти. Навіть. Що це таке? Це такий вид спорту, який переважно він застосовувався в силових структурах, так. В армійських силових структурах, всяких, ну, різних. І зараз його активно пропагандують і хочуть його піднести на такий світовий рівень, як на змагання, більше його проводити.
будуть представлені учасники та команди зі всієї України. Так, це буде Кубок України, тобто всі області будуть боротися за єдиний кубок, тобто за кубок чемпіона, чи є команда, там потім будуть підраховуватися бали. Тобто є команда спортсменів, там везуть з різних областей з певної кількості людей. В кого саме більше перших, других місць, буде робитися кубок. І чемпіон області, він забирає кубок і стає кубком, має Кубок України. Тобто власне, ця область найсильніша. До речі, Тернопіль зараз має Кубок України, його треба втримати. Да. Тобто, Тернопіль на минулорічних змаганнях, саме Тернопіль, якщо говорити власне про ці змагання, то тернополяни вибороли його, так? Помиляюся, так. Якщо не помиляюся, так. Хто ще з Тернополя представлятиме, захищатиме честь? Так би мовити. Скільки спортсменів загалом, чи знаєте? Там буде всі бажаючі, тобто для спортсмена потрібна така, як називається, обкатка на змаганнях. Тобто, щоб стати хорошим спортсменом, потрібно завжди їздити на якісь змагання. Тобто є можливість нас виступити в Тернополі, де не потребують якихось коштів, щоб поїхати кудись там в інше місто чи ще кудись. Тобто спортсмени, які активно займаються і хочуть досягнути якогось чемпіонства, вони потрібні, кожен час їм потрібно займатися. Якщо в них є, наприклад, вони борються чи б'ються, це змагання з універсального бою, вони можуть себе попробувати. І це додасть їм плюс. Тобто, це постійний поступ. Так, це вперед. Постійний поступ, це навіть той самий виклик для себе. Вони ніколи цим не займаються, але вони займаються. Вони стараються, вони пробують, вони борються. Ну, по-перше, вони борються самі з собою, вони вже поборолися, бо вони виступили на цих змаганнях. Тобто і це вони роблять їх універсальним, і вони стають набагато сильнішим. З Тернополя, я думаю, буде десь виступати приблизно десь 15-20 людей. Мало бути десь до 30 людей записано. Ну, подивимося. Да, десь може 15-20 людей. Буде багато знайомих лиць. Приходьте, дивіться. Тобто і люди, які навіть не займаються тим універсальним боєм, я кікбоксингом займаюся, Назар, дзюдо. Тобто хлопці з різних греплінгу, з панкратіону, ММА, з джиу-джитсу, просто займаються, будуть виступати на цих змаганнях, щоб попробувати для себе щось нове. Бо чим цікавилася ця смуга перешкод. Тобто, що перше треба пройти смугу перешкод, а потім вже або поборотися, або вже побоксувати в рингу.